То вбиває. Як мене то вбиває, часом в кухні відкрию вікно. Іде і на все услышання, щоб всі чули, як він мудрий, як він вміє то говорити. Пані Ірино, але дивіться, перед війною були ж і злодії. Була і категорія людей неблагополучних. Невже нецензурна лексика і таке побутові такі слова, воно не, так не було поширене? Ні? Вони, може, з собою і спілкувалися якось так, закидали щось там. Але то не було так, щоб хтось то чув. Не во все услышання, каже москаль. Я ще хотів спитати вас за чудних людей. На Новому світі була така жінка, яку називали котячою мамою. Щось вам на слуху таке? Ми були далекі від Нового світу. Десь на Нечая вулиці. Вони ж після війни жили ж тут ще. Це така чудна була жінка. Ну то після війни, то ми... Ну, ми сюди прийшли в 61-му році жити. За Рудою, де... Ну так, так. Де ми далеко були від того. Дивіться, а те, що знайшли оцю бомбу 250-кілограмову на Новому світі, невже так Новий світ бомбили з літаків? Та то було ціле місто. Ні, я розумію, але лишилося ж будинків купа. То тут менше було, мені здається. Бомбардування. Та ні, то не було різниці. То били весь Тернопіль. Ну, але зберігся Новий світ. Ну, де ж він зберігся? То він тепер, ви бачите, що він... Ну, частини. Там майже. Ну, то були такі приватні маленькі будиночки. То вони так збереглися, то Україна, то... Взагалі малі будинки, великі будинки. Ну, але правда, до сих пір стоять польські, ще австрійські, бо знає, з якого року побудовані будівлі в місті. Дивіться, але якщо, наприклад, порівняти, зараз щось будують, обов'язково знаходять якісь бомби. В повоєнні роки будували ще більше і теж постійно знаходили? Знаходили. В пресі про то писали, чи то просто люди між собою? То ніхто не пішов. Ми бачили, що вони відразу те місце такими тим загороджували. І скільки ж років вони то все розміновували, землю звільняли від того? То тягнулося і тягнулося, дитинка, тому що Тернопіль розбудовувався, ті руїни, ну деякі будинки могли ще спасти, ще добудувати, поправити. А декотрі вже ні, там до фундаменту було все розвалено, то ні, а так, то знаходили, Боже, то скільки знаходили, ой, а скільки людей загинуло, при тому розмініровані. Пригадуєте випадки, що десь дітей позабивало? Так, ой, було, дуже багато було, дуже амуніції багато було проскинуто, там гранату, я сама мала в руках гранату і хотіла її крутити, дитинку, і потім, я не знаю, ангел-хоронитель. Сказав мені, щоб я кинула, і я її відкинула. А Коля, скільки, то він, що він тільки в руках не мав? Наскільки порозривало дітей? Отой зод, що в нас був на квартирі, його брат пас корову на лунці і там знайшов. Що то було, чи граната, чи що, почав її розбирати, і розірвало хлопця. Все. У Малашівцях. А багато, в Тернополі скільки загинуло так людей. Особливо діти, діти розбирають, беруть, візьме цегло і тут ще по гранаті, по міні. А то валялося всюди, Боже, масово. Потім почали то все збирати вже.